вже говорили про Анатолія Івановича, і дійсно Господь йому дав талант і якось веде його по життю у своїй роботі, але цей талант не був би просто так, так і залишився, можливо, талантом, якби не його працездатність, якби не його вміння занурюватись у роботу і віддатися тій роботі повністю. І ми це знаємо, да? Коли Анатолій Іванович працює, то фактично не дай Бог там підходити і щось там питати. І це його робота і над нашою колекцією, це робота над Ховською, яка показала, скільки часу, скільки свого таланту, скільки своїх нервів, скільки свого вміння було вкладено в цю ікону. Я думаю, що саме тому, що Анатолій Іванович такий, ще хочу ще раз повторитися, подвижник, Ховська чудотворна ікона йому відкрилася. Саме йому. І ті роки роботи над Холмською чудотворною іконою, бачите, який нам дуже гарно виглядає, і молодий зовсім, правда? Не скажеш ніколи, що 60 років. От біля ікон ця праця, да? Вона дає молодість, дає натхнення, дає силу працювати. Ну і всі музейщики так само, які тут зібралися, і люди, які от біля Анатолія Івановича, прекрасно розуміють, що реставратори національних наших центрів мають можливість і дозволити собі працювати в одному напрямку. Чисто над реставрацією ікон, або чисто над реставрацією олійного живопису, чи кераміки, чи графіки, так? А робота у музеї – це не тільки реставрація пам'яток, а це дійсно, як Євгенія вона сказала, це така складна праця. Це і перевізник, це і пакувальник, це і, якщо хочете, інженерна думка, яка працює надзвичайно активно, адже кріплені, які от зараз ми можемо бачити на волинських іконах, розроблена ця система була Анатолієм Івановичем. І всі виставки, які оформляються у краєзнавчому музеї, так само Анатолій Іванович, і навіть вузли, от дівчата підказують, якими ми зараз зав'язуємо ікони, це так само Анатолій Іванович. Тобто його, і не випадково він говорить про те, що це мій музей. Так як багато хто з музейників може сказати, що дійсно от музей Волинської ікони – це його музей, це праця, яка тут вкладена надзвичайно велика, це оформлення двох експозицій, це перевезення двічі фонди наші, це розміщення фондів, це навіть розміщення після того, як ми привозимо з реставрації чи привозимо з якоїсь виставки, це все праця нашого реставратора.